Лесся українка, літо красне минуло. Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають, вікна шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудість нарікають. І на що зима та люта, все вони питають. Он це поле сніг завіє, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ні дай погуляти. Сніг з морозом поморозить, всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине. І так квітне наше поле і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.